Дитячий ігровий майданчик із гойдалками, гірками, вбиральною з'явився в Ярмолинцях на місці стихійного сміттєзвалища. Одна з ініціаторок ліквідації звалища Ірина Бойко каже, попрацювали добряче, але воно того варте. Тут ростуть наші дітки, особисто мої хлопці сюди ходять. Я відпускаю з таким, значить, спокоєм серцю. Там дуже гарно ми попрацювали, ми абсолютно, ну як, забрали звідти різні такі очаги, можливо, так буде правильно сказати, інфекції. Жителька Ярмолинець Лідія Кільмар пригадує, стихійне звалище займало чималу площу і майже три десятки років сюди зносили і звозили непотріб з усього селища. Я вже тут живу 28 років і 25 років, оце ми два роки боролися, був смітник. Ліквідовували його не раз, каже директор Ярмолинецького комунального підприємства Сергій Гурбуляс. Бо скільки не вивозили звідси сміття на полігон, громадяни знову скидали сюди мотлох. А утворилося стихійне звалище, говорить Сергій Гурбуляс, та ініціатори створення дитячого майданчика Ірина Бойко та Лідія Кільмар, бо люди не хотіли сплачувати за вивезення сміття. Ми чомусь відносимося до сміття як не до проблеми, але то є величезна проблема. За 25 років мотлуху тут накопичилося стільки, що його згортали і вивозили тижнями, каже директор комунальника. Та додає, одна година роботи бульдозера коштувала підприємству 200 гривень, плюс 50-70 літрів пального на день. А тарифи за вивезення сміття, які не змінювалися з 2013 року, 5 гривень 2 копійки з особи. Лідія Кільмар каже, з жителями її вулиці, які продовжували виносити сміття на несанкціоноване звалище, довелося боротися, залучаючи селищного голову і дільничного. Боремося. Отак винесли купу, ми тут все поприбирали, винесли, приходимо. Ірина Васильівна з Лесією Васильівною рукавиці вбралися і стали перевертати, аж Володимировича привезли і участкового. Штрафанули їх і перестали нам носити сміття. Селищний голова Віктор Хоптяр це підтверджує. За його словами, на ліквідацію смітника та облаштування цього дитячого майданчика депутати Ярмолинецької селищної ради виділили 52 тисячі гривень. Тепер міркують над сортуванням непотребу. Мешканці ближніх до ігрового майданчика вулиць тепер кладуть його в мішки, комунальний транспорт непотріб забирає і вивозить на полігон. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.